На сніданок сьогодні були яйця відварні, каша молочно-пшоняна, вареники з капустою, ковбаса нарізана, масло, чай, хліб. Частину продуктів купують самі, частину приносять волонтери, каже кухарка костьолу Пресвятого Серця Ісуса Лена. Частину ми купуємо, частину допомагають волонтери і наша Красилівська ОТГ. Від 50 до 100 кількість коливається, тому що люди приїжджають, ніч ночують, від'їжджають, наступні приїжджають. Є такі, що постійно проживають тут, а є такі, що просто транзитом. В Сумах загинули близькі люди, говорить вимушена переселенка з Сум Тетяна. Неподалік два дома повністю розрушені, 8 чоловік загинуло, 2 дітей. І це все наші близькі, знайомі. Все добре, у нас кімнати, все необхідне є, люди допомагають, і місцеві мешканці, і продуктами, і речами, бо ми виїхали, в чому були. З собою взяли тільки документи і кота. Рятувалися з дітьми 9,5 років, говорить вимушена переселенка з Макарова Київської області Надія. Вчора виїжджали, проривалися вже як могли, бо в школу попало, до директриці в кабінет прилетіло. І, ну, страшно, звісно, дітей спасаємо. Дівчинка 9 років і хлопчик рік 4. Мені було страшно, коли я виїжджала, була там, де стріляють. Коли кімнати заповнені, люди сплять на матрацах, постелених на підлозі, каже координаторка для переселенців при костьолі Дарина. Приймають дзвінки, розподіляють людей, де жити, як жити, наскільки вони можуть залишатися. І в нас так є, що люди приїжджають або просто на ніч, або можуть залишитися тут є до кращих времен. У нас тут є умови кімнати, там приймаємо по кімнатах на постійно. Але якщо є, наприклад, заїзд, дзвонять і кажуть 60 людей, 80, тобто в кімнатах ми всіх розподілити не можемо, то тоді приймаємо на матрацах, завезли вчора матраци і наразі тоді виходить в нас десь більше 120 місць, що ми можемо прийняти. Хоча наразі в нас вже 30 людей живе на постійно. До сповіді і причастя приходять православні, говорить настоятель костелу Матвій. Не всі, звичайно, приходять на службу, але багато запитує, чи можна, а переважно православні, чи ми можемо. І вони здивовані, що православні, я їм пояснюю, що так, можете сповідатися, можете причащатися, можете бути на службі. Деякі перший раз це чують, думали, що це неможливо. За словами Красилівського міського голови Неоніли Островської, людей селять як в місті, так і в будинках навколишніх сіл територіальної громади. Ті, що зареєструвалися, це майже 1000. У нас є переселенці офіційно зареєстрованих. Але ми знаємо, що наше місто стало прихистком для тисяч і тисяч інших мешканців з інших міст, де зараз є дійсно бойові дії. Це родичі, це знайомі, поселяються в пустуючих квартирах, можливо, хтось десь тимчасово від'їхав, будинки по старостатах. Ми дали такий клич. В Красилові відкрили 5 пунктів прийому гуманітарної допомоги, говорить Неоніла Островська. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.